Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до ефіру. Олександре, вітаю. Вітаю вас. Президент Зеленський наголосив от в частині прямої мови, яку ми щойно давали, що план має бути узгодженим. І схоже, що минулого тижня, давайте проаналізуємо, наскільки це відбувалося, це узгодження, президент Зеленський сказав, що вже цього року за умови дійсно підтримки Сил оборони можна закінчити гарячу фазу цієї війни. Ми пам'ятаємо про те, що є певні заяви і план Трампа про завершення війни. І також Борис Джонсон оприлюднив свій варіант, так, дехто називає його мирним планом, але схоже, що це його просто бачення ситуації і те, що Захід може робити для того, щоб підтримати український мирний план. То що, ми можемо говорити, що зараз звірення годинників відбувається, ну, принаймні, в трьох столицях – це України, Британії та США? Безумовно, воно відбувається час від часу, але найголовніше при цьому всьому – розумієте, щоб ми не сходили з треку українського мирного плану, який був презентований на глобальному саміті миру. Тому що є різні ініціативи зараз. Я вам скажу, що і Росія так само шукає шляхів, яким чином на їх умовах можна досягти перемир'я, бодай по лінії фронту. Вони активно шукають, проводять певні контакти. Зі зрозумілих причин, тому що наступати постійно вони не можуть. Втрати, які є, даються в знаки. І тому, скажімо, те, що називається звіркою годинників чи пошуків формул, навіть не формул, а точок дотику з реалізації формули миру української, вони відбуваються, безумовно. А інакше тут не може бути, тому що, як було озвучено, як говорив президент України і представники влади української, готується наступний саміт миру. А для його підготовки це зрозуміло, потрібно комунікувати, потрібно контактувати і потрібно напрацьовувати реалізацію відповідних пунктів, які вже досягнуті, і готувати наступні пункти на майбутній саміт миру. Найголовніше, що це є український трек. Тому що, розумієте, аби нас ніхто не збив на манівці, коли почнуть говорити про те, що а от візьміть такі умови, такі. Очевидно, що і український план це не означає все вибито на скрижалях, які, знаєте, мають пережити тисячоліття. На те і включається дипломатичний трек, який має забезпечувати певний формат і забезпечує певний люфт на перемовинах. Але він точно не забезпечує люфт щодо поступок територіальних чи інших. Тут можливо, як зазначив президент, що ми можемо розглядати сценарій, коли не всі території звільняються військовим шляхом. Це треба розуміти, але ніхто не ставить під сумнів звільнення цих територій. Так, а вступ в НАТО – це ж насправді одне з найважливіших. І насправді те, як Джонсон пропонує подивитися на українські збройні сили, що це буде одна з найпотужніших сил на континенті в разі долучення до Альянсу, тому що українці вже вміють і знають, як воювати з найбільшою загрозою фактично для Альянсу зараз, ну, принаймні, знову ж таки, по сусідству, це з Росією. Наскільки цей аргумент може спрацювати, особливо в Вашингтоні? Ну, справа в тому, що Джонсон, він теж використовує таке формулювання «не вступ, а зближення» там і так далі. Там треба подивитися точний текст. Там є таке формулювання, яке не дуже конкретизоване. Але що стосується вступу НАТО, знаєте, що тут все чітко і зрозуміло, що ми туди прийдемо після війни. Головне – зафіксувати, коли ось цей стан настане. Тобто, що означає після війни? Це перемога України, це припинення бойових дій, це припинення гарячої фази війни, як каже президент. На мою думку, після моменту, з моменту припинення гарячої фази, може вже починатися діалог і консультації про вступ України в НАТО. І сподіваюся, так і буде. Що стосується загалом аргументу для США і країн Європи? Безумовно. Тому що якщо ми говоримо про команду Трампа, принаймні з того, що відомо в ЗМІ, ті, скажімо, повідомлення, які були про те, що Сполучені Штати хочуть передати сухопутну складову безпеки в Європі арміям європейських країн, то тут є Україна, яка має зараз найбільше, найпотужніші сухопутні війська і сили в Європі. Тому це очевидно, якщо ми говоримо з точки зору Трампа. Але для того, щоб цей план був реалізований, ми не повинні так само вийти на ще один момент, якщо ми вже говоримо про те, що написав Борис Джонсон. Там є такий момент, знаєте, не дуже приємний, який нас може пригальмувати просто щодо вступу в НАТО. Це пошук гарантування прав для російськомовних.
оскільки я дуже добре пам'ятаю часи, коли в нас з'являлись політичні сили, які під приводом там захисту російської мови і не тільки дуже активно протестували проти НАТО. І щоб це потім не було використано тією ж Угорщиною чи Словаччиною як аргумент, сказати про те, що дивіться, у них не всі виступають за інтеграцію в альянс. Тому тут важливо зберегти ось якраз, чому я кажу, не дати нас збити, а зберегти ось цю пряму чітку позицію українську і про вступ до НАТО, і до рук, і про рух Європейський Союз, і з реалізації саме нашого плану. Так, пане Олександре, давайте повернемось до ситуації на фронті. Хочеться теж почути вашу думку, тому що для підготовки до наступальних дій Росія зараз перекидає підрозділи на північ Харківщини, про це повідомляють Збройні Сили України. Також там була така ремарка, що, зокрема, до глибокого перекинуто морпіхів Тихоокеанського флоту. На вашу думку, як може розвиватися ситуація? Час від часу відбувається. Абсолютно на Харківщину перекидає ворог сили для того, щоб відтягувати наші сили. Основний театр бойових дій зараз наступальних у ворога – це Донецька область. Вона і буде такою залишатися. Що стосується Харківщини, наш фронт стабільний, наші сили його утримують абсолютно. Ворог просто підкріплює свої позиції, аби нашим силам не вдалося проводити активніші і ефективніші контратаки для того, щоб витіснити противника звідти. І ви розумієте, що вони будуть використовувати ось цей момент нависання з фланку північного постійно для того, щоб ми там утримували наші сили, для того, щоб ми так само утримували там наші підрозділи, які використовують снаряди, боєприпаси, і не застосовували їх в повній мірі там, де ворог наступає найактивніше. Але загалом можна сказати, що попри те, що ворог перекидає додаткові сили, російські війська вичерпуються все більше, ознаки цьому є. Я думаю, що вони такі підуть на певну паузу, а десь в жовтні спробують поновити наступальні дії. Цей наступ буде носити політико-пропагандистський характер. До кінця року їм треба буде продемонструвати активність, що вони тримають ініціативу, але він не закінчиться оперативно-стратегічними проривами. Все те, що російські війська можуть досягти, вони вже показали. Це успіхи тактичного рівня і не більше. А фронт виглядає на сьогоднішній день більш зміцненим і більш стабільним, ніж кілька місяців тому. Ми також спостерігаємо, що Україна продовжує вибивати можливості ворога, зокрема по заправлянню важкої техніки. Так, ми спостерігали це на Київщині в 22-му році, коли просто колони техніки зупинилися просто через те, що в них закінчилося паливо. Якщо говорити про електроенергію в Росії, ось цими вихідними я переконаний, що українці стали свідками в соціальних мережах того, що росіяни почали протестувати проти відключень. Чи не бачите ви, що російське населення саме ж сприйняло російське ІПСО, яке намагалося впроваджувати в Україні про так званий продаж електроенергії за кордон? І в що це може вилитися? Сприйняли вони дуже серйозно. Ну, в них же, ви знаєте, сталася нештатна ситуація, як це називають, на одній із атомній електростанції. Не тільки, в них були пожежі на деяких підстанціях, і особливо південь Росії, він реально дуже сильно зараз постраждав. І ми бачимо, що в принципі в Росії бунти можуть виникати доволі таки часто. І стосуються вони якраз із цих явищ техногенних катастроф і не тільки. Справа в тому, що очевидно, все захоплення Путіна зовнішньою агресією проти України, воно не дає в повній мірі врегульовувати і фіксувати всі проблеми, які є на території Росії внутрішньо. І ці внутрішні проблеми, вони поступово все-таки будуть виходити на поверхню. Я думаю, що електроенергія – це тільки початок. Але електроенергія що демонструє? Дивіться, електроенергія демонструє, що саме соціально-економічні і побутові умови, вони і здатні спровокувати там населення на Росії на якісь дії активні. Тобто на акції протесту, перекриття доріг і так далі. Тобто це є їхніми слабкими місцями. Тобто, вибачте, думаю, що... а дозвольте уточнити, пане Олександре, тут принциповий момент, давайте його артикулюємо. Раніше ми говорили, що, ну, про цю боротьбу холодильника проти телевізора. Що переможе? І те, і те живиться від електроенергії. Якщо немає ні телевізора з пропагандою, ні холодильника, в якому псуються продукти, то от якраз тут росіяни, ви вважаєте, можуть почати
протестувати, і ми можемо побачити якісь зміни локальні чи навіть на державному рівні в Росії. Але тоді постає питання, чи можливо це стереотип, який також росіяни намагалися впроваджувати, що, мовляв, російська глибинка і так погано живе, і особливо на них не позначаються ні санкції, ніякі обмеження, ну тому що і так жилося не дуже добре. Ну, а я розвину цю думку, дійсно. Важливо, щоб в холодильник було що покласти ще. Те, що він працює, це ще окей, але якщо туди нема що покласти, це теж погано. Ситуація в чому? Я не можу сказати, розумієте, що будь-який стан людини, навіть коли життя погане, може бути ще гірше. І от зараз вони починають багато в чому на собі це відчувати. Особливо південні регіони Росії, там дійсно виникли доволі такі серйозні проблеми. І, звичайно, що я б не виключав, що російські бунти, вони цілком можуть бути з абсолютно прагматичних, соціально-економічних, побутових і внутрішніх проблем. А вже потім додасться і війна, і втрати на війні, і все решта. В принципі, воно все іде і буде жевріти саме з цього. І абсолютно очевидно, що тут питання не, знаєте, не якихось там на сьогоднішній день бунтів про зупинку війни. Ні, про це не йдеться. Йдеться про те, що внутрішня ситуація починає перегріватися, коли, ну, давайте скажемо відверто, от не так давно Мініканов, це глава Республіки Татарстан, він казав чітко, коли туди прилетіли дрони, він сказав, слухайте, нам треба щось робити, тому що нас Москва не захистить, нам треба шукати варіанти розміщення свого ПЗУ. І так зараз багато де відбувається. Ну, хотілося б, щоб це ще активніше працювало. Можливо, ми просто цих внутрішніх процесів не бачимо. Але тоді ще один фактор. Він з одного боку ніби знімає цю соціальну напругу, особливо з якістю життя в Росії. А з іншого, теж, чи бачите ви тут, можливо, і негатив для російської влади, це те, що вони все більше піднімають в деяких регіонах вартість контрактника. Ну, фактично, це мобілізанта, якого відправляють протягом декількох місяців на війну в Україні. Ось ці суми приблизно вже до 2 мільйонів в деяких регіонах доходять, але фактично вони десь, здається, за мільйон вже перевалили в більшості також. Наскільки це, з одного боку, економічний фактор, який Росія намагається, російська влада, використовувати, а з іншого, чи є тут теж ризик невдоволення? Там матері, так, материнські рухи, які ми пам'ятаємо на початку повномасштабного вторгнення, вони навіть не на них, я пам'ятаю, не реагували російська влада, але нещодавно, здається, їх заборонили чи визнали іноагентами, чи щось подібне було. Але разом з тим я хочу нагадати, що як тільки призначили Білоусова міністром оборони після Шойгу, приїздили матері якраз і рідні до Міністерства оборони навіть з плакатами, вимагали зустрічі з Білоусовим, він їх не прийняв. Він відкинув ці вимоги. Тобто вони не побоялися приїхати. В Росії не так багато тих, хто не побоїться вийти. Це вже не соціально-економічні вимоги. Там були абсолютно вимоги, які стосувалися війни, повернути їх додому, їх рідних безпосередньо. Тому ці руки, вони є. Розумієте, що має скластися? Мають скластися горизонтальні зв'язки. Коли з фронту будуть телефонувати додому в Росії, казати, що в нас тут все погано, з нами ставляться відповідно, як там з тваринами, найгірше. А вони будуть казати, а ви знаєте, в нас погано, бо ми без світла і холодильник порожні. От тоді, власне кажучи, це і дає ту синергію, яка їх призвела до подій 17-18 року. Олександр, дякуємо. Дякуємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, проаналізував можливі бунти в Росії, що може це спровокувати.